Привіт усім! Вітаємо вас на каналі. На каналі Бабасики. Бабасики! Ми сьогодні будемо вирізати гарбузи. Любомир дуже захотів, щоб наше стояло і світилося. Ну і ми спробуємо зробити з таких двох гарбузиків щось цікавеньке, що воно буде нам світити вночі. Так воно собі крало всіх. О, кістки! Там валяються. Наше завдання – вибрати з цього гарбуза все насіння і всю ту нутрощі, які там є всередині, щоб він залишився просто як пуста оболонка, щоб залишилася. О, мама десь ще знайшла насіння. Там багато його ще. Ай! Я хочу тут бути. Пишіть. А з цього гарбуза ми зробимо Бетмена. Так що обов'язково додивіться до кінця. Знаешь?